проблеми. Якщо до головного, ви мали руки, щоб ви дали команду не пускати людей особисто. Розберемося. Буде новий начальник поліції. Новий начальник розбереться. Ми вже розібрались, ми все бачили. Новий начальник розбереться. Ще раз хочу звернути увагу. На сьогоднішній день та ситуація, яка склалася, проводиться комісія. Перевірка, я ще раз Уходьте!